З Олександром Абраменком ми поспілкувались перед його від'їздом до Сполучених Штатів Америки на черговий етап Кубку світу. Ліцензування почалося ще з прошлого року. К сожалению, у мене була травма, мені пришлось тут год пропустити, тому очков у мене на даний момент ноль було. Благодаря двум етапам я вже набрав, не сказать, что достаточное количество, но все-таки уже начал собирать очки для лицензии. У нас в акробатике надо попасть в 25 по рейтингу за два года. Олександр Абраменко на сьогодні посідає 29-ту сходинку у світовому рейтингу. Він володар малого кришталевого глобусу, однієї з найвищих нагород у лижній акробатиці. Саша зараз знаходиться в Америці, в нього там три етапи Кубку світу, один за другим. І в нього є всі шанси якраз на цих етапах Кубку світу потрапити в 25 і здобути ліцензію на виступ на Олімпійських іграх. Та миколаївський фристайліст налаштований позитивно. Впевнений, на Олімпіаду він точно потрапить. Вже з'їздив до Південної Кореї, подивився на трампліни Пхьончхана, де відбуватиметься Олімпіада 2018. Та визначив для себе основних суперників. Виділити можна, звісно, китайців, тому що вони абсолютні конкуренти. Потому что на всех соревнованиях они практически всегда занимают призовые места. То есть вот с ними самое тяжело бороться. Склон хороший, на Олимпиаде он еще будет лучше. Единственная проблема составит это только сильный ветер, там постоянно сильный ветер. И мало того, что он сильный, еще он меняет свое направление постоянно. Поэтому очень сложно будет подстроиться под него. Буде представлена Миколаївщина і на Паралімпіаді 2018. На минулій Паралімпіаді приймав участь в Паралімпійських іграх і Максим Яровий і здобув нагороди як і в лижних перегонах, так і в біатлоні. І також зараз він буде приймати участь по закінченню Олімпійських ігор. На тих же базах, на тих же спорудах будуть проходити дефолімпійські ігри. Розпочнуться вони 9 березня, і ми також сподіваємося, що те, що він потрапив на Олімпійські ігри, це ми вже знаємо, а що нагороди будуть, ми сподіваємося. Зараз обидва спортсмени посилено готуються до змагань. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.